Розказуйте, що це ви таке приготували? Кухарігою, а там же все. Фарширований пирис, фаршировані кабачки, картопля і шашлик. Так, ще з цього найбільше ви любите, Петро Олексійович, і що хлопці люблять? Ми їмо все. Я найбільше люблю Збройні Сили України. І те, чим вони готують. Матч. Матч? Так, це змагання. Де стигенчником будемо валіковувати. А що у вас найбільш смачним вважається з цього? Шашлик. Вам більше це що подобається? Овочі. Овочі? Це з нашого столу до вашого столу, так, Петро Олексійович? Так, саме так. По одному, так. Боб справжній запорізький. Ми домовимося, що ми першою цілею будемо відбивати наше місце ППД 6-го батальйону. Головний напрямок.